зрадили і викинули на дорозі. На Вінниччині безжально позбулися вівчарки. 9-річного Джека господарі вивезли на жваву трасу, наказали сидіти, а самі сіли в автівку і поїхали. Пес біг за машиною, допоки вистачало сил. Від смерті під колесами автомобіля його врятували небайдужі. Наразі Джек оговтується від зради у муніципальному притулку. За що так жорстоко обійшлися з твариною, дивіться далі у сюжеті. Вже майже тиждень Джек живе у притулку. Перші дні вівчарка нічого не їв та вів себе апатично. Все через пережитий стрес. Його залишили господарі на призволяще посеред траси. Життя Джека змінилось ось на цій трасі неподалік Вінниці. Господар привіз його сюди, вивів з автівки та наказав сидіти, розповідає Олена. Жінка стала свідком жорстокого прощання. Під'їхав автомобіль, вийшов, мабуть, власник з твариною. Тварина обійшла декілька разів біля автомобіля і він йому показав сидіти. Зробив таку команду сидіти, тварина намагалася декілька разів до машини підбігти, і він швидко сів в машину і поїхав в сторону міста. Джек з усіх сил кинувся наздоганяти автівку господаря. Коли знесилився, зупинився просто посеред траси. Тварина була в шоковому стані, була в розпачі. По-перше, вона довгий час якби перебігла за автомобілем, вона творила такі незрозумілі дії. Ось тут, як ви бачите, потік автомобілів дуже великий, і ми намагалися якомога швидше її забрати на узбіччя дороги. В нього очі були розпачу, біль, шок. Покидати тварину на призволяще посеред траси зі жвавим рухом Олена не змогла. Забрала пса та передала його волонтерам, які і відвезли до муніципального притулку. Тут його обстежили, виявилось, собаці близько 10 років, і він хворий на епілепсію, що й могло стати причиною відмови господаря від собаки. Першою причиною, мені здається, на те, що тварина хвора, і тому його вирішили позбутися. Евтаназію, можливо, не хотіли робити, і лікування також, я розумію, або не хотіли робити, або не хотіли просто займатися. Тому що тварина, скажімо, якийсь період їм відслужила, скажімо, вірою і правдою, і вони його просто вирішили позбутися. Я не розумію, чому. У перші дні в притулку Джек відмовився від їжі та води і перебував у стресі. Також мав до 10 епілептичних приступів. Та завдяки лікуванню нині пес іде на поправку. Зараз підібрали йому терапевтичне лікування в таблетірованій формі. На сьогоднішній день тварина стабільна. І, як ви бачите, вона непогано себе почуває. З'явився апетит і більш-менш тварина активна. Завдяки небайдужості Джек отримав шанс на одужання та життя, а от на господаря, який позбувся собаки, чекає відповідальність. Олена записала номери автівки, з якої висадили Джека на узбіччі, і вже передала їх поліції. Зараз поліцейські встановлюють особу чоловіка, який це вчинив, для того, щоб притягти його до адміністративної відповідальності. В його діях вбачаються ознаки адміністративного правопорушення згідно статті 89. Це жорстоке поводження з тваринами, що завдало страждань і фізичного болю тварині. Якщо власника розшукають та доведуть його провину, йому доведеться сплатити штраф у понад 5 тисяч гривень. А поки колишнього власника Джека розшукують, собаці намагаються повернути віру у людей. І шукають нову родину. Все, що псу необхідно – піклування, систематичне лікування і любов. Світлана Пашенко, Сніжана Очеретна, телеканал Вінниччина.